Футбольні вихідні. 5 серпня у Румнах відбудеться турнір з міні-футболу пам'яті бійця-добровольця, який воював на сході України, Олега Костюка. Там зіграють команди з Румени, Дригалова та Білопілля. Початок турніру о 10 годині на стадіоні імені Окіпного. Фоменко Кап. На Сумщині відбудеться турнір на честь почесного громадянина Сум, екс-тренера збірної України з футболу Михайла Фоменка. Відбудеться він 5 серпня на полі Верхньої Сироватки. За перемогу боротиметься місцеве ЛС Груп, Явір із Краснопілля, Альянс із Липової долини та Колос із Сумського району. Початок о 15 годині. Цими вихідними команди першої ліги матчі 4-го туру чемпіонату України зіграють на виїзді. ПФК «Суми» поїдуть в гості до київського «Оболонь-Бровару», а ФК «Нафтовику-Корнафта» – до МФК «Миколаїв».